На росіян два переломи гатала отримав, вигнали з поля понедільники, там за фолс порний такий, десь кров пішла, там є. Ну і саме страшне, що було, Діма Старішин, у нас ранком визвали мене до нього, в 10 годин ранку, температура 40. Збили до 38, не міг. Тоді визиваємо лікарі, скору, і займалися практично Дімою, аналізи здавали, то все, Діму привезли вже після гри, десь 10 година, під розписку посадились ми у літак і приїхали сюди. Оце нас вибило з колії. З ним нам дуже важко було, тому що це країна, яка може купа зробити підставок, робить, що хоче. Вони люди по 30 років там у них одно. І повірте, одно, що здивувало нас, що коли ми грали фінальну гру, то зразу почну з неї. Всі країни за нас були. Цього року команди, які зайняли перші четверті місця, на другий рік чемпіонат світу буде серед студентів. Усі кошти, яка команда, ці 4 йдуть за європейські кошти, відправляють на. Ну, яка країна, ще не знаю.